Канал «Експорт» вітає вас, друзі, на матчі чемпіонату Української хокейної ліги «Перематч» між «Білим Барсом» та «Херсонським Дніпром». Роман Благій програє питання для Декалу. Його накидання, як ключку чудово підставляє Руслан Ромащенко. 1-0 Дніпро попереду. Дуже швидко реалізовують свою більшість херсонці. Довго не думали, що з той шайби робити, не возили її по зоні, а просто накидання. Небезпечно, і кидок, гол! 2-0 стає на рахунок Кирило Білоусов. Подвоє перевагу цього колективу. І 2-0. У падінні кидали, і не вже закидає Роман Благий. Так, гол! Ось це цікава шайба. Не знаю, як у вас, друзі, а у мене дежавю з моменту з голом Олександра Овєчкіна, ще на початку кар'єри в НХЛ. Чергова більшість для Барсів. Матерухін технічно, як бачимо, обходить суперника. Рокіса на самі закидає у меншість Олександр Матерухін. Дебютна шайба за Херсонський Дніпро. Як же ж майстерно продемонстрував техніку катання. І кіпер перерол. Севич. Дача на Ядловського була, і все, шайба залітає, здається, Роман Благий добре робить. Це ж більшість реалізовує. Це вже, напевно, п'ята, якщо не помиляюсь. Так, це вже п'ята більшість, і Барси закидають нарешті для себе. Не збираються ослабляти. Свій пресинг і закидають. Закидати. Андрій Жвачкін кидав, а ось чи підставили там ключку, не зрозуміло. Ну, подивимося на повтор. 4-2. Кидання, тут Ромащенко як часто опиняється. І шайбу над плечем Кирила Кучера у ближню дев'ятку відправляє. 5-2. Руслан Ромащенко, дубль. Кульком добивання. Ось дуже швидка шоста шайба. І Денис Матусевич добивання відзначається. 6-2. Досить швидко закидають персонці дві шайби поспіль.